Усіх вітаю в етері телеканалу ОТР Прайм. Мене звати Айдар Муждабаєв. І, як ви знаєте, це час, коли ми обговорюємо найважливіші теми. А тема в нас надважливіша. Одна останнім часом і найближчим майбутнім – це війна, це велика війна з Росією. І про те, в якому зараз стані вона перебуває, що на нас чекає у майбутньому, і про деякі речі, які можна було передбачити, але чомусь ми не хотіли цього бачити в упор. Ну, багато хто з нас, принаймні. А зараз це дуже дорого коштує. Я хочу поговорити з моїм товаришем, я смію так сказати, дипломатом, людиною, з якою мені, напевно, один з тих людей, з яким мені найцікавіше спілкуватися, обговорювати саме важливі теми. Це Роман Безсмертний, народний депутат 2-5 скликань, представник України в політичній підгрупі Тристоронньої групи з регулювання ситуації на сході України, надзвичайний та повноважний посол України в Республіці Білорусь і просто чесна, щира людина. Пане Романе, вітаю вас. Доброго дня, Айдар. Перш за все, я хочу запитати, звісно, про ситуацію, в якій ви провели певний час. І я навіть не уявляю себе в такому стані. Це час, який ви провели в окупації. Не знаю, чи там вам приємно про це згадувати, але все ж таки це важливо для розуміння того, що з нами всіма відбувається зараз. Що хочете згадати про ці дні? Згадайте, будь ласка. Найважливіше те, що це вже частина мого життя, і це вже нікуди не подінеш, як і частина життя українського народу. І тут можна багато що говорити, багато що згадувати. Можна говорити, що це трагедія життя, а можна казати, що війна – це частина нашого життя, і до неї треба відноситися так, як ми відносимося до всього іншого. Тим більше, що мені, як людина, яка вивчала історію, починаючи з студентської лави, а потім брала участь в багатьох подіях, які можна назвати історичними, давним-давно відомо, що в житті людей війна траплялась набагато частіше, ніж мир. Знаєш, коли ти починав цю передачу, скільки ми удвох говорили слово «війна», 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 всі знали, що війна трапляється частіше, ніж мир в житті людини, але все рівно до неї прийшли так, як прийшли. Я зараз так обережно кажу тільки через те, що війна продовжується. І в кінці кінців нам треба тратити зусилля на те, щоб перемогти у цій війні. Але мені, знаєш, що найбільше приємно? Що говорить татарин і українець, і вони розуміють, що він один татарин, другий українець. Вони вибудовують свою шкалу цінностей, як татарин і українець. Вони знаходять спільний інтерес, спільну мову. В окупації мені довелося спілкуватися з людьми. Я можу сказати, що це півдесятка представників різних етносів. Але те, що мене найбільше шокувало, не страх. Я давним-давно не боюся смерті, це вже давним-давно в минулому. Я не розумів, чому вони всі вважають себе русскими. Оце те, що, скажімо, мене шокувало. І я можу сказати тобі напевне, до того часу, поки башкир не зрозуміє, усвідомить себе башкиром, бурят бурятом, мордвинець мордвинцем, марієць марійцем, от те, що собою являє Росія, орду небезпечну для всіх, хто поруч, це буде завжди. Тому що людина, яка не усвідомлює своєї природи і не розуміє, хто вона така, нею можна що завгодно робити. Нею можна приносити зло, приносити війну, топтатися по кому завгодно. Тому що така людина не здатна усвідомити ні мораль, ні загальнолюдські цінності. Я вже не кажу те, що вона не може вірити в добро.
І от коли ти через це пройшов і, скажімо, побував з цим рядом, ти якось там намагався з цим спілкуватися, ти розумієш, яке зло в собі несе радянська система, тоталітарна система. І я ще більше переконався в тому, що от не можна і недопустимо людству терпіти такі речі, як Лукашенко в Білорусі, як Путін у Росії. Тому що, ми ж прекрасно розуміємо, що завдяки одному ідіоту страждають мільйони, десятки мільйонів і сотні мільйонів людей. Це речі неприпустимі. І можна було з цим миритися там 100 років назад. Але зараз, коли ціна цьому така велика, це речі неприпустимі. Ох, я так розумію, що, давай по правді, ми ж на ти. Ти, Романе, спілкувався з цими окупантами, так? І ти бачив людей різних національностей, які вважають себе русскими. Серед них, напевно, були там татари, до речі, все ж таки правильніше. Це не зауваження, я просто, скоріше, там всім кажу, я розумію, що ти це знаєш. Ми все ж таки кримці, а татари – це народ, який окупований Росією і, на жаль, асимільований певною мірою, великою мірою, так само і інші народи. Я дивився, до речі, бачив нещодавно карту втрат російської армії по регіонах. І найбільше втрати на 100 тисяч населення – це Бурятія. Де ми і де Бурятія. Так, і Бурятія – це окупована територія. Росіяни вони там так пошкодили Байкал. Вони користуються їхньою природою просто у звірячий спосіб століттями. Так, інше місце, інший регіон з найбільшими втратами – це Осетія. Там, вони брати росіяни їм так кажуть, так, що вони там брати на Кавказі, там християні, там тощо, але вони їх кидають як гарматне м'ясо просто без жалю. Найдивніше для мене було те, що там дуже багато представників народів Дагестану. Ці люди, предки яких воювали насмерть, яких там аули знищували вщент, просто знущалися над жінками, палили. І ці люди йдуть вбивати українців, кажучи, я просто таке теж чув, росіяни, не турбуйтеся, ми за вас переможемо Україну, ми всіх тут уб'ємо. Ось, я не знаю, давай так, трохи хаотично буде, нехай. Але визнання своїх, своєї історії – це дуже важливо. І сьогодні парламент Канади – це для мене новина, така невоєнна новина дня. Те, що Канада визнала геноцид кримсько-татарського народу 18 травня 1944 року з власним геноцидом. Це 4-та країна у світі після власної України, Латвійської республіки і Литовської республіки. Наскільки це важливо, щоб такі злочини проти людства були всесвітньо визнані? Бо колись це прізвище Кацапи, це ж м'ясник, в поганому сенсі, вже такого в переносному сенсі. Це ж з'явилося після того, як Іван Грозний, який хотів помститися Криму, але не міг туди йти. Він помстився Казані, ніби там васалу кримського короля. Наскільки важливо це рішення Канади? Як це може вплинути на війну, на стан Кремли, на Україну, на світ, зрештою? В історичній пам'яті другорядних речей не буває. І особливо в пам'яті людей про такі трагічні речі. Тому що на них насправді вибудовується майбутнє. Бо майбутнє без моралі, без істинних оцінок, людських оцінок не буває. І насправді забуті речі, отакі, про які ми зараз говоримо, геноцид, Холокост, це речі, за які потім розраховуватимуться наступні покоління. Тому що невірно стлумачені, пробрехані факти, забуті факти, за них людство буде платити. Бо це не враховані уроки,
це неправильно вибудовані стосунки, це помилки внутрішньої політики. І от те, що зараз відбувається, от насправді зараз, у ці дні, з точки зору минулого, на нього треба дивитися чесно, відверто, відкритими очима, нічого не забуватися, пам'ятати про ці речі, бо тільки так можна вибудувати стосунки з державами, з сусідами. Тільки так можна зрозуміти, з ким можна будувати союзи, з ким не можна будувати союзи, від кого триматися як можна подальше, а з ким бути партнером, союзником, як завгодно. Причому на ці речі треба дивитися і з точки зору, власне, самого етносу, держави, регіону, континенту, взагалі людства. Завдяки тому, що людство все-таки при всіх своїх гріхах праведно дивилось на своє минуле, іноді з соромом, іноді з повагою, все-таки цивілізованість перемагає. Я дуже остерігаюсь того, що от подібні історії, які зараз, будуть мати неправильну оцінку, неправильне тлумачення, неправильний фінал, і потім доведеться вчергове розбивати собі лоба в кров, нести колосальні людські втрати для того, щоб компенсувати оці помилки. Пам'ятаєш, ми якось з тобою говорили про, власне, сам процес цього знущання над Кремли, особливо радянською системою. І я казав, до цього часу частина неозвучена правди, бо про це треба все сказати. Комусь буде боляче, комусь соромно, але забуті факти знущання над народом, вони рано чи пізно вилізуть, і рано чи пізно за них будемо розраховуватися людськими життями. І слава Богу, що от зараз реакція частини світу по відношенню до війни, по відношенню до долі кримських татар, вона як покаяння. І оце рішення парламенту Канади, я б з великим задоволенням зустрів би рішення Конгресу Сполучених Штатів Америки з цього питання. Для того, щоб от всі ті недомовки, які були тоді, там, після Другої світової війни, щоб вони насправді зараз згадані були і прозвучали. Бо це от те, як світ тоді реагував на наслідки Голодомору в Україні, на наслідки геноциду проти кримських татар, як тоді реагували, от зараз все це вернулося. І дай Боже, щоб оці факти історичні, вони сьогодні отримали правильну, насамперед моральну оцінку, але зараз, щоб в діях одних, других, третіх і четвертих не повторилося те, що було тоді. А що було? Замовчування. Як мінімум. Як максимум це загравання із агресором. Ну і ще найгірше це співпраця з агресором. І мені здається, я переконаний, не здається, я неправильно сказав, я переконаний в тому, що не тільки на рівні таких двосторонніх стосунків, а на рівні на сьогоднішній день міжнародних організацій, континентальних, глобальних. Виходячи з оцих уроків, треба подивитися по-іншому на те, що відбувається сьогодні в окремих куточках планети, в стосунках між державами, в вибудовуванні економічної моделі, соціальної моделі і так далі. Ну, знаєш, от я зараз, мені болить те, що іде війна. Людство якби знайшло на сьогоднішній день в основній своїй масі істинність оцінки агресора, необхідності допомоги жертві і так далі. Але давай подивимося трошки далі, от за межі оцієї найбільшої біди, яка загострила на сьогоднішній день оці стосунки, оці оцінки. Давайте подивимося там, наприклад, на африканський континент, де так само ООН, безпекові структури, вони продовжують закривати очі на частину фактів, які там відбуваються, вважаючи їх другорядними і так далі. Тепер в мене питання, а чим людство буде платити далі за всі ці речі? При всьому тому, що ні тобі, ні мені не треба розказувати, відкривайте статут ООН, міжнародні конвенції, які прийняті на сьогоднішній день. Настав час,
коли має бути не тільки задекларована позиція, не тільки вироблена, а й механізм, як вона має контролюватися, її втілення, механізм, як треба моніторити ситуацію, як карати того, хто порушує. От зверни увагу, десятками років радянська система, потім російська імперія нова Путіна ламали систему міжнародного права. Всі дивилися, закриваючи одне око, обидва ока. Якось думали, що проморгаємо. Знаєш, я скажу так, історія трагізму нинішнього, вона не завершена. Бо якщо зараз, от зараз не сформувати відповідь на питання долі Росії після, то ми будемо мати в продовженні це все. Це головне питання, це базове питання, Романе. І я хочу саме на цьому зупинитися. Я дуже хочу саме від тебе, від людини, яка багато чого передбачувала. Як, на твою думку, так чітко розкласти, щоб і на цьому наполягати, і про це говорити вже зараз зі світовим суспільством, з тими самими 40 там країнами, що має бути перемогою? Як ми маємо роззброїти Росію? Що буде далі з цією так званою федерацією? Бо я надіюся, що не лише українці, а й більшість відповідальних політиків там на Заході, в Штатах, в Британії розуміють, що якщо не дотиснути цю історію до кінця, це буде відроджуватися і відроджуватися і відроджуватися. Тобто цю хворобу, зрештою, треба лікувати. І я додам просто наостанок думку таку. Ось коли була та Ялтинська конференція, на якої там вирішувалося там майбутнє світу, так всі ж ніби не помітили депортації кримських татар, ніби цього не було. І світ проковтнув це, як потім проковтнув де-факто окупацію країн Балтії, проковтнув цей соцтабор так званий, і зрештою це все вдарило потім. Тобто не можна нічого залишати невирішеним. Як ти думаєш, дійсно є таке розуміння, принаймні в головних гравців світових, і якщо є, яким має бути кінець цієї війни, тобто як має виглядати перемога конкретно, чітко, і що треба робити з Російським Рейхом після його капітуляції? Перше, очевидно, що ця війна має завершитись капітуляцією. І учасниками підписання цієї капітуляції мають бути всі 43 держави, які зібралися в Рамштайні. Взагалі, конфігурація Рамштайну, чим вона унікальна? Вона вперше показала, що є світ, який здатен протистояти злу. І не можна допускати, щоб капітуляцію приймала одна держава, дві чи три, бо це знову повториться розписування партитури на двох, на трьох чи на чотирьох. Очевидно, що має війна завершитись перемогою цивілізованого світу. Зверни увагу, як я артикулюю. Не українців, не тільки українців, а всього цивілізованого світу. Це означає, що дії, які зараз мають чинитися в даний час, перше, що має бути сформовано, це, скажімо, в Білостоку уряд Білорусі. На сьогоднішній день є воєнні формування, які можуть підперти цей уряд. На сьогоднішній день точно так, треба працювати над тим, щоб було сформовано уряд Бурятії, уряд Татарстану, уряд Башкирії і так далі. Тобто, треба показати цим народам, що або вони свободу отримають свою через самовираження, через самоідентифікацію, і вони, не дивлячись на всі проблеми, які їм принесла Радянський Союз, а тепер імперська Росія, побудують своє життя в Бурятії, в Татарстані, в Мордовії. І це буде відповідь на питання, як будувати власний дім. Я розумію, що на сьогоднішній день це питання бояться поставити в Європі, в Сполучених Штатах, бо не знають відповіді. Але відповідь ця лежить на поверхні. Не може бути далі в цивілізованому світі тюрма народів, яка займає такий колосальний потенціал. Бо тільки через такий підхід можна сформувати відповідь на питання долі ядерної Росії. Бо я розумію, що зараз, коли я про це кажу, в усіх в очах переляк,
це ядерна Росія. Але треба розуміти, що ця ядерна Росія існує на території майже 50 суб'єктів так званої, тому що це не федерація. Ось механізм, який забезпечує відповідь на це питання через самоідентифікацію, через визначення етносів і націй цієї федерації, цього тоталітарного світу. Як це робити, я вже сказав на прикладі Білорусі. І я не хочу зараз навіть чіпати тему. З початком війни вже мав бути сформований кримсько-татарський уряд Кремли для Криму. І він мав вже працювати. Бо в такій моделі, яка зараз розвивається, це унікальний механізм показати, власне, до якого світу ми всі прагнемо. Ми прагнемо всі до того світу, де кожен відбудеться. Відбудеться кожен, починаючи від свого етносу, від своєї нації, від свого народу. Цій орді, насправді, яка сьогодні представляє Росію, треба показати, що кожен із них має право на достойне життя. Достойне життя досягається через свободу. Свободу дає тільки державність народу. І оці прописні істини, ти мені скажеш, їх не розуміє мільйони людей. Та не потрібно, щоб мільйони розуміли це. Це має розуміти еліта, це має розуміти поводирі народів, нації. Ці речі зараз треба проговорювати на міжнародному рівні, на регіональному рівні, на континентальному рівні. Точно так, як і не треба боятися на всі ці питання відповідати всередині самої України. Це вже те, що стосується, власне, долі самої України. Підкреслю, ми вперше за всю історію воюємо, будуючи демократичну державу. Демократія зобов'язує нас до певних дій. Так от, лише завдяки демократії у цій війні ми перемагаємо і переможемо. І якщо ми хочемо добра у тому населенню, яке живе на території нинішньої Російської імперії, то його можна досягнути, цього добра, тільки через самовизначення цих народів. Якщо, не дай Бог, оцей бар'єр не буде перейдено, ми можемо заробити як людство, ми можемо заробити як українська держава лише паузу. Тому що те зло, яке сьогодні знаходиться в Кремлі, воно так само буде продовжувати знущатися над цими етносами, над цими народами, а потім так само ж для того, щоб ці етноси і народи тримати у покорі, кине їх на українців, на грузинів, на кримських татар, на білорусів, на кого завгодно. Тому що така природа зла, така природа імперій. Тепер, з яких деталей це має складатися? З моєї точки зору, починаючи від ООН, закінчуючи ОБСЄ, питання, про які я зараз казав, їх треба постійно піднімати, обговорювати ці питання. Адже, що ми відкриємо статут Організації Об'єднаних Націй, чи регламентні документи ОБСЄ, чи Хельсінський заключний акт, ці організації існують для того, щоб на такі питання відповідати. Знаєш, що мені болить? А вони навіть не розуміють це як проблему. Ось де біда. Тобто є розумні чоловіки, є президенти, прем'єр-міністри, а вони не бачать, що зло Росії починається насамперед з того, що Кремль знущається над етносами і народами, які населяють нинішню Росію. Власне, оце і є те, що через оце знущання Кремля над чеченцями на сьогоднішній день народило такого, як Рамзан Кадиров. Це абсолютно вершина. Це вершина оцього ідіотізму. Людина, яка перетворилася в носія абсолютного зла. Причому людина, яка свій народ, який заслуговує свободи, кидає сьогодні під ноги цьому диктатору кремлівському. Це така тактика рейху, манкрутизація. Це такі, знаєш, скажімо, яничари Путіна, яничари російського рейха цього. І дійсно це так, як ти кажеш. Але я думаю, що
принципі, зараз є історичний шанс в Україні просто під час війни показати всьому світові, як Україна бореться за волю народів, принаймні почати зі свого корінного народу кримських татар. Тим більше, що на міжнародному рівні все вже давно визначено. Є стаття 60 угоди про асоціацію України з Європейським Союзом, куди ми прагнемо. І це вже більше року тому це було затверджено. Там прямим текстом сказано про права корінного народу України кримських татар. І як би зараз просто, я не знаю, чому це не робиться, просто, може, руки не доходять. Не знаю, я не буду припущень якихось робити, просто дійсно не знаю. Але дуже потужним ударом політичним, міжнародним було б те, що сказав, це уряд Криму, кримської автономії, як би сказати, в екзилі. Для цього треба затвердити закон. Перший вже затверджений про корінні народи України, другий закон – це корінний народ України, кримські татари, які зараз майже всі перебувають в окупації. Ми ж бачимо не лише Крим, а ті райони, які населені Кремли на материковій Україні. Це дуже велика трагедія, і саме зараз потрібен сигнал потрібен потужний світу, що ми не забуваємо, ми маємо врятувати всіх українців від геноциду, Кремли від геноциду. І на цьому прикладі сказати, ось є демократична країна Україна, яка дбає про свій корінний народ, заздалегідь, це не треба чекати кінця війни чи капітуляції, це частина війни теж, так, з війни сенсів. І сказати, дивіться, а ваше завдання, Європа, там Америка, забезпечити захист і свободу тим народам, які зараз окуповані Росією, і тоді і проблем з ядерною зброєю не буде. Бо я не уявляю собі якутів чи бурятів, які усвідомлюють себе якутами чи бурятами, які скажуть, там, залиште нам ядерну бомбу. Ні. Всі мають бути роззброєні і мають бути уявлені про те, що буде з Росією вже просто вчора. Але чомусь горизонт планування навіть західних країн, він не такий далекий. І може я так перейду акуратно до теми Туреччини, бо, напевно, це теж є складнощі з цим. Туреччина – це поважна країна, велика країна, впливова країна, яка має членство в НАТО, але вона не займає чітку позицію щодо там загальних рішень. Вона визнає український суверенітет над Кримом, вона допомагає, тут немає питань. Але дуже, припустимо, напевно, складно вирішувати майбутню долю Російської так званої Федерації, коли я читаю новину, що Туреччина дуже цінує стосунки з Росією і не збирається іми нехтувати. Там, при тому, там всередині НАТО проблеми, там у турків є претензії до Швеції, Фінляндії. Тобто, як досягнути тут консенсусу? Ти як дипломат, ти маєш, при тому, що часу марнувати вже не можна. Та в майбутнє Росії треба визначати, щоб діяти ефективно всім разом. Як дипломат, як політик, як людина, яка має там далекий горизонт планування. Що скажеш з цього приводу? Тобто, перше, треба чітко розуміти, що розвивати цю тему дуже важливо, бо це не менш важлива річ, ніж бої на фронті. От все те, про що ми зараз говорили з точки зору урядів, з точки зору визнання самоідентифікації, це дуже серйозний фактор ведення війни не тільки зброєю, а й інформацією, залученням людей, розширенням цього діалогу, цього двіжа, як сказали б нинішньою мовою. Тепер очевидно, що подібні речі викличуть позиції Китаю, Індії, Туреччини і так далі. Але це прописні істини. Це як фрази з Біблії. Це як фрази з Корану. От давайте тоді й побачимо. Бо коли з Франції кажуть, що а може ви там якось пошукаєте консенсус, от, може ви там торгонете чуть-чуть, а із Берліна кажуть, така, можна ще і тут трошки торгонуть. Ти розумієш, що це заохочує в тому числі і такого, тигра, політики, як президент Туреччини. Китай прямо сказав. Так, абсолютно правильно. Як Китай до певних, а чому собі не пошукати свій інтерес у цьому? Коли починається отака розсмикування і пошук, а чи не піймати в цій воді свою рибку, будуть ловити усі.
Буде ловити президент Туреччини, буде ловити Індія, будуть ловити... Бо чому? Вони ж бачать, ви ж європейці, ви ж говорите ось про такі цінні речі, а тут хоп, і за угол заскочили. За кут будуть заскокувати всі. Ну, зрештою, це може призвести, Романе, до світової війни. Просто давай правду казати, бо так дивись, було. Так було. Ти абсолютно правильно кажеш. Якщо зараз не сформувати відповіді на питання, про які ми говоримо, навіть не треба дискутувати, буде континентальний війна чи конфлікт, чи не буде. Він буде. І це обов'язково приведе до глобального протистояння. Бо оці забігання за кут і спроба сховатися і утекти від проблем – це лише нагромадження проблем, це лише підняття температури. Даруй, але це як Чорнобильський реактор. Температура зростає, а ніби розумні люди продовжують гратися з цим реактором. В результаті злітає дах. І точно так отут буде. Тому перше, що треба спокійно, без гвалту і крику, спочатку пояснити союзникам і партнерам. Треба сформувати відповідь ось на такі питання. Бо якщо їх не буде, або будуть оці абсолютно позаправові компроміси, перспектива розгорання конфлікту на континент. І тут альтернативи ніякої немає, тому що кожна пауза, кожна передишка у відповіді, не у війні, не у наступі, а у відповіді на ці питання продовжує життя Путіну, продовжує життя і дає можливість нарощувати зло, а воно буде кровоточить. У нього один тільки шлях розвитку – проявлення агресії. Як буде ця агресія проявлятися? Немає значення. Вона буде проявлятися. Тому або в людства є можливість на сьогоднішній день пояснювати таким, як Орбан, таким, які шукають там кут, за який сховатися, як президент Франції, канцлер Німеччини, який намагається якимось чином втікти від чесності відповіді на питання. Треба ці відповіді сформувати. Сформувати відповідь, причому, я ще раз кажу, Рамштайн в кінці кінців, в 2022 році, це унікальний шанс зламати порочну практику, коли світ ділили між двома, між трьома, 43, це просто блискуче, тому що в кінці кінців зрозуміли, великі чи малі, вони мають шанс. Вони повинні впливати на систему міжнародних стосунків. Вже ніхто не звинуватить, що розписали на двох чи на трьох розписали, тому що це принцип... Це дуже круте зауваження, Романе. Просто я можу згадати, що в 1380-му, здається, році світ було поділено пополам між іспанською короною та португальською, так? І це ось така точка, з якої там все це пішло, всі ці Ялти, Тегерани, от всі ці змови такі, да, які, зрештою, ніколи не працювали надійно. І це дійсно шанс, консенсус 40 там більше країн. Це можна, я думаю, можна порозумітися і з Туреччиною десь, щоб в неї не було бажання кудись там до Росії більш там схильною бути. Ну, да? Я це може дати... Я до чого вів, що при такому числі позиція там Туреччини чи позиція Індії, вони дуже вразливі. Тому що питання, так ви з 43 чи ви з 2? І моментально... Ну так. Тобто це дає принципи і пропозицію. Ви приєднуєтесь до цивілізованого світу. І тут навіть Китай замислиться. Я до Китаю, до речі, хочу повернутися окремо, ближче до кінця програми. А зараз ти ж був послом в Білорусі. І Білорусь, до речі, може стати такою моделлю для міжнародного суспільства, моделлю, як буде існувати цей післядиктаторський, післявоєнний світ. Ми маємо тут дуже хороші початкові дані, так? Тобто незаконний, невизнаний ніким в цивілізованому світі диктатор Лукашенко. Маємо одночасно державу, яка визнана всіми в її міжнародних кордонах. Тобто ідеальна ситуація просто, так? Для формування урядових зілля, для, не знаю, підтримки опозиції, для будь-чого. Ось мій колега ставить питання тобі, Андрій Миронюк з агенції Галінфо. Він пише: пане Романе, чи можливий в Білорусі Майдан в українському значенні цього явища? Ну, може, не за формою, а за суттю.
І особливо зважаючи на те, що Лукашенко напередодні підписав закон про смертну кару за замах на тероризм, тощо, ну це про сучасну ситуацію, дуже важливе в твоє бачення. А я просто трохи розширю питання, так? Як взагалі білоруську карту має світ розігрувати? Це, на мій погляд, це не сильне місце Путіна, а це слабке місце його, це вразливе місце. Білорусь, народ Білорусі, права Білорусі, зрештою той уряд і хто може складати той уряд, і, на мій погляд, його має визначати з цим, перш за все, люди, які воюють під українськими і білоруськими прапорами, а не ті, хто просто там десь засідані в них якісь, чи там якось разом, чи там під модерацією Європейського Союзу, чи НАТО, чи когось. Ось білоруське питання. Хочу таку досить розлогу відповідь, але конкретно. Перше, все, що робить незаконний диктатор, воно знаходиться за межею міжнародного права. Давай от на хвилиночку уявимо. Є певна людина з певним колективом, яка використовує територію легітимної держави для того, щоб воювати проти іншої держави. Тобто, насправді, Лукашенко і його кліка – це група терористів, які захопили Білорусь і з території Білорусі завдяки російським ракетам воюють з Україною. З точки зору міжнародного права, з точки зору Гельсінського заключного акту, Лукашенко і ті, хто знаходяться поруч з ним, ті, хто його обслуговують, це середовище, яке знаходиться поза міжнародним правом. Це міжнародні злочинці. Це перше. Друге. Тепер слабкість ніби ситуації полягає в тому, що кажуть, так в Білорусі немає альтернативи, в Білорусі немає Майдану. Перше. Весь актив білоруських лідерів знаходиться за кордоном. Тому що така була поведінка Лукашенка – виштовхувати, починаючи від Позняка, Зенона, закінчуючи Тихановською. Всі, хто виступав проти Лукашенка, опинялися за кордоном або в в'язниці. Власне, ці люди, за яких голосували мільйони, увага, мільйони білорусів, знаходяться сьогодні в Великобританії, в Польщі, в всій Європі. Ці люди, які насправді роками, коли влада захоплена в незаконний спосіб Лукашенком, є лідерами білоруської нації. Вони мають право скласти свій уряд, провести будь-який форум. Це вже їхня справа, як вони це зроблять. Сформувати свій уряд і почати діяти. Справа в тому, що в них навіть сьогодні в ході агресії Росії проти України навіть армія почала формуватися. Ну, скажи мені, чим відрізняється Де-Голь із Францією від цього підходу, про який ми з тобою обговорюємо? Тому класна аналогія. Абсолютно правильно. От у цьому плані треба тільки діяти, не треба зараз переминатися з ноги на ногу. Причому цей уряд і ця армія, вони можуть отримати таку ж саму допомогу, як отримує український уряд і українська армія. Дальше ніхто рота не відкриє, якщо цей уряд і ця армія почне діяти як законні, тому що за них мільйони голосів віддавалися, як законні білоруський уряд і білоруська армія. А Лукашенко одночасно абсолютно нелегітимний, невизнаний, не має жодного юридичного права. Абсолютно правильно. Дивись, тепер членами ООН є організації і рухи, які борються за державність. Ну, вже всі забулися про те, що серед 193 суб'єктів міжнародного права Організації Об'єднаних Націй є організації, рухи, які борються за державність етносів і народів. Ну просто в даному випадку, і все це відбувається з білорусами в центрі Європи. Там, де є розум, де є відповідь на питання, тільки чомусь нема дій. А дії ці просто на сьогоднішній день, виходячи з ситуації, яка склалася, вони просяться. Тому я не випадково сказав, треба сформувати уряд, треба запропонувати, треба зібрати, треба почати говорити. Я днями слухав Зміцера Бондаренка, це керівник штабу Саннікова. Він, власне, про це почав говорити. Ми з ним вчора провели телефонну розмову. І він починає розуміти, що зараз треба оцих розкиданих по світу білорусів збирати, розпочинати з ними працювати, зв'язатися з керівником білоруської бригади і далі
просто виконати певні речі, звернутися в ООН. Не дуже складні, до речі. Абсолютно правильно. Звернутися в ОБСЄ, в Раду Європи і так далі. Причому сказати про те, що білоруси не можуть взяти на себе вину за те, що Лукашенко обстрілював територію України, і вони тим самим порятують честь білоруса. А ти знаєш, що можна я додамо? Я думаю, що, по-перше, це може підштовхнути рухи всередині Білорусі, якщо білоруси побачать, просто вони надію ніколи не бачили. Абсолютно правильно, ти кажеш абсолютно вірні речі. Вони побачать в кінці кінців, що в нації є лідери. Так склалося, що це лідери, як і Де-Голь, знаходяться за межами Франція, тепер Білорусь. Що в них є армія, офіцери, солдати. І їх не тільки це батальйон Костуся Каліновського, але є більше білорусів. І, в принципі, до нього можуть долучитися за рішенням уряду багато білорусів. Так і Україна має посприяти. І ще один нюанс. Так, різні лідери, вони, може, там один одного не люблять, але це має бути така тимчасова угода білоруських лідерів різних, які скажуть так, будуть вибори, білоруси оберуть того, кого більше вони люблять, хто більше подобається. А зараз цього уряду завдання знищити незаконний режим Лукашенка в будь-який спосіб. Вже війна йде в Європі. І тут є і вже озброєні білоруси. І я думаю, що в принципі шанс є, що якщо вони підуть, умовно, колись там в деякий момент в наступ, то може і білоруська армія приєднається до цього воєнно-політичного руху. Тобто шанси всі є. Я думаю, що може бути в нашому Міністерстві закордонних справ, там може сам Дмитро Кулеба, може люди там, радники вже думають щось по Білорусі. Може це теж буде корисно. І якщо запропонується, наприклад, уряд у вигнанні міністр закордонних справ України в складі армії, якої воюють білоруські підрозділи, це буде вагома пропозиція. Тут треба брати ініціативу на себе, і це буде честь і хвала нашому МЗС і Дмитру Кулебі тощо. Тобто ми дуже важливі сенси проговорили зараз. А можна я до Китаю перейду, а то цяпу не стане. Да, ну давай до Китаю, а потім вже. Ні, ну давай докажи, що ти хотіла, потім скажи. Але найкраще, якби це було зроблено в межах того, що називається Люблінський трикутник. Це, по-перше, дуже посилило б сигнал. І тут я би сказав так, що нам треба припиняти свою креативність, тому що це вже належить білорусам думати, перехідний буде це уряд, яким його завдання було. Їм треба просто, оце те, що збирайтеся і творіть себе. Найважливіше, збирайтеся і творіть себе. А це головне, що і Литва, і Польща, і Україна прямо зацікавлені в цьому. Прямо. Бо це питання їхньої безпеки, їхнього майбутнього, послаблення Росії, послаблені. І тут же ворог просто на території стоїть. Це ж, якби Білорусь зараз зрушити з цього шляху, то просто Божа доля війни була вирішена швидше. І Збройним силам України було б легше, і втрат було б менше, жертв було б менше. Давайте дивись, так, а далі було б зрозуміло. Бо правильно ти кажеш, Білорусь тут ключик до великої перемоги, бо далі б не сиділи мовчки грузини. Далі б молдавани і так далі. Вони б зрозуміли, що оце мовчанка оця. Ну, я так бачу, що Майя Санду, вона дуже розумна жінка, вона вже відчула, що треба робити. Оця заява про виведення військ російських з Придністров'я, вона бачить, куди треба рухатися, але вона дуже обережна. Ну, жінка є жінка. Давай без сексизму. Тут просто ситуація така, що... Я в хорошому розумінні кажу, що вона... Добре. Просто в Молдові там ситуація складна. Там майже половина населення за соцопитування підтримують Росію. Тобто в неї дуже складна. Там така ситуація, вона непроста, скажімо так. Я хочу до Китаю, і Китаєм закінчити, у нас 8 хвилин. Чому це важливо? Ну, може, ще щось додаш, просто це дуже важлива справа. Китай – це моє припущення виключно. Я сьогодні бачив заяву Сі Цзіньпіня, який не назвав Україну, не назвав Сполучені Штати. Він сказав, що БРІКС, ну тобто ті країни, які ти згадував, там Китай, Індія, там Бразилія тощо, мають там боротися проти там гегемонії, проти там блоків, ну такі загальні слова. Перед тим Китай висловив підтримку територіальної цілісності України.
потім ще щось сказав суперечливо, потім інше. Ну, тобто, ми бачимо таку гру, да, і вони чекають. І я думаю, що це, знову ж таки, припущення, так? І Китай дуже, він, як би сказати, ну, йому вибачили уйгурів свого часу, так, і він теж так трохи це теж про питання захисту прав людини і загальнодемократичних цінностей, так, тобто за вигоду продали там цілу націю, багатомільйонну, так, і зараз Китай бачить, що все можна, в принципі, а далі що, Тайвань, ну, так, це, я зупинюсь тут, просто хочу сказати про те, що є, на мою думку, Китай ніяк не, принаймні поки що, не почне жодних бойових дій проти будь-кого через те, що він, я думаю, керівництво налякане тим, що може статися, що ця друга армія світу, та, і їхня армія китайська, ніхто ж ніколи не бачив, як китайці воюють насправді, так? І щоб міф про цю велику, не лише економічну, а й мілітарну державу, що він може бути зруйнований вщент, ну, припустимо, там, знищенням флоту китайського тайванськими ракетами. Да, раз, і немає нічого. Тобто вони бояться, вони вагаються. Як ми можемо прогнозувати поведінку Китаю? Від чого вона залежить? Одночасно Китай ось заявив про те, що він скупить, ну, задешево, я розумію, там, стратегічні запаси нафти поповнять за рахунок Росії зараз. Це теж така цікавий нюанс. У нас 5 хвилин, і я повністю хочу, щоб ти ось це проаналізував. Перше, в чому досягли успіхів китайці, так це в знищенні самих себе. Я не хочу приводити приклади цих безкінечних громадянських війн, жертв яких досягали 10 мільйонів китайців. Але чому веде себе так Сі Цзіньпінь? Бо це не Китай, це Сі Цзіньпінь. Тому що він реалізує програми настанови ЦК КПК, суть який полягає в тому, щоб захопити до Уралу Росію. Так от, зараз ми з тобою дали відповідь на питання, які змусять Сі Цзіньпіня змінити свою позицію. Бо самовизначення народів Російської імперії нинішньої, воно дуже чітко сформує, наскільки Китай може розраховувати на реалізацію цієї макроідеї, яка вперше була оформлена в закритих документах ЦК КПК в 1972 році. І тому оця поведінка спочатку якби з одними, потім з другими, бо дуже хочеться відхватити цей ресурс, який вони юзають і зараз, китайці, але хотілося б це формально. І Пекін спить і бачить, щоб російсько-українська війна закінчилася перемогою українців і типовим для нинішнього світу маршем перемоги, який ні до якої перемоги насправді не приводить. А насправді суть полягає в тому, щоб реалізувати речі, про які ми говорили. Це перше. Друге, дати можливість народам Росії самовизначитися. І в мене на поверхні лежить слово контрольне – Бурятія. Бо відповівши на це слово, стане зрозуміло, а на що Китай взагалі може претендувати на території Росії? Все. На цьому зникне будь-яке зазіхання, і вони перестануть мичать. Бо оце мені нагадує це мурчання. Знаєте, ото в останні десятиліття, коли ці недобізнесмени, напівбандити мурчали. І ці висловлювання Сі Цзіньпіня – це таке ж саме мурчання. Що ви там між собою зараз поб'ємось, ви п'єтеся, а ми прийдемо і вас захопимо. Ні. Ні. Буряти, народи півночі, хай вони визначаться, сформують свої держави, далі визначаться, чи вони живуть в конфедерації, чи в федерації і так далі. Але їхня свобода – це буде відповідь на імперські амбіції Китаю. Бо насправді там не може, бо це тоталітарна система, тим більше комуністичної ідеології, не бути оцих макроідіотських зазіхань. Тим більше я зауважу, Романе, визначиться за підтримкою цієї спільноти 40 країн і Сполучених Штатів. Це буде сказано заздалегідь. Ми підтримуємо їхній демократичний вибір. Китай має залишатися в своїх кордонах.
і не виводити ні ракети, ні танки, там ні нічого. Абсолютно правильно. Знаєш, Абсолютно. залишається буквально там 1,5 хвилини, але крім Китаю, тут дуже чітко ти все сказав. Я хочу сказати просто за хвилину пунктирами, скажімо так. Як буде звільнено Крим? Ну, на твою думку, ну хоча б приблизно. З моєї точки зору, як тільки Україна почне робити речі, про які ми з тобою говорили, Кримський міст туди в Росію завалиться від того, як звідти будуть утікати росіяни. А після цього українська армія, попереду якої піде кримсько-татарська бригада, спокійно собі зайдуть в Крим. Ну, слухай, я, в принципі, абсолютно погоджуюся. І може для когось це звучить фантастично, може для когось навіть з якихось політиків, депутатів наших, але багато що Роман Безсмертний, ну я про себе помовчу, теж щось казав, а Роман Безсмертний точно багато чого казав, що відбулося, а інші вважали, що це якась фантастика. А це не фантастика, це реальність. Крим, Сербія, Столаджак. Крим буде вільним, він повернеться в Україну. Я дуже вдячний пану Роману за те, що прийняв нашу пропозицію долучитися до нашої програми. А вам, кожному, хто зараз дивиться, я вдячний за те, що ви підписуєтесь на YouTube, що ви дивитесь через супутники, що ви підтримуєте АТР донатами. Це дуже важливо, бо ми майже жодної допомоги не маємо, а працюємо на перемогу кожен день. Разом з вами, для вас, для України, для всього світу. До нових зустрічей.